Вірус коксаки потрапив в Україну з Туреччини. Спалах інфекції на Тернопільщині вперше зафіксували минулоріч. Зазвичай вірус вражає дітей, а найбільший ризик підхопити інфекцію є у малечі від 2 до 5 років. Перші симптоми нагадують звичайну застуду. У дитини підвищується температура, з'являється біль у м'язах. Згодом на тілі можуть з'явитися пухірці. Найчастіше їх можна помітити у ротовій порожнині, на долонях та ступнях. Також коксаки впливає на кишково-шлунковий тракт. У хворого починається діарея. Поширюється вірус повітряно-крапельним шляхом. Проте медики закликають не панікувати. На Тернопільщині випадків саме цього вірусу не зафіксовано. 48 хворих від 3 до 5 років в області з такими симптомами переносять інші види ентеровірусів, серед яких вірус діареї ВРХ, еховірус, віруси людини групи А, Б та інші. Хоча медики зізнаються, що лабораторно підтвердити чи спростувати наявність у людини вірусу коксаки у межах області неможливо. Аналізи слід відправляти у Київ. А така процедура коштує більше 500 гривень. Безкоштовно аналізи на виявлення вірусу коксаки проводять лише при великих спалахах інфекції у 3 перших хворих. Ентеровірусна інфекція в нас реєструється з початку року. Зараз спостерігаємо підвищення кількості ентеровірусної інфекції, особливо десь за останній місяць зростає. Виставляється діагноз ентеровірусна інфекція. Щоб підтвердити, що це саме коксаки, необхідно провести обстеження хворого, і такі обстеження можливі на базі Київської вірусологічної лабораторії. В нас те, що ми виявляємо, чи це є ентеровірусна, чи не ентеровірусна. Вірус коксаки не має лабораторного підтвердження зі всіх ентеровірусних, які в нас зареєстровані. Щоб це був вірус коксаки, не маємо ми такої лабораторного підтвердження. При перших симптомах ентеровірусної інфекції лікарі просять звертатися за кваліфікованою допомогою і в жодному разі не займатися самолікуванням. Адже при неправильному лікуванні захворювання може дати ускладнення. А тим людям, які ще не стикалися з ентеровірусною інфекцією, лікарі радять дотримуватися простих правил профілактики. Ретельно мити овочі і фрукти, часто мити руки, а також вживати кип'ячену чи дистильовану воду. Незважаючи на численні пости про вірус коксаки у соцмережах, не всі тернополяни чули про незвичну хворобу. А ті, хто чув, запевняють, що, на щастя, вірус не торкнувся ані їх, ані їхніх дітей. Чули тільки по телевізору. А що саме чули? Що є якийсь вірус і все. А як він проявляється, не чули? Ну, висипка на тілі, чули і все. Ні, не стикалися. Наразі, дякувати Богу, ми не хворіли нічим таким схожим. Ну, якщо я не помиляюсь, те, що ви розмовляли, це турецька хвороба, так? Там якась висипка, там гнійні прищики, щось в такому дусі. От, ну, поки що ми не хворіли, слава Богу. Було на зубки, температура, нежить, ну, висипки як такої не було. Чула, читала, знаю. Ні, не знали, не чули.